Згідно зі статистикою, понад 90% українців вважають вартість житлово-комунальних послуг надто високою. Перший варіант – зекономити сімейний бюджет, отримання субсидій. Для цього потрібно заповнити лише заяву та декларацію про доходи. Субсидія розраховується, виходячи із доходу зареєстрованих у будинку чи квартирі осіб, і оформлюється на будь-кого із членів сім'ї. Довідку про доходи, про сімейний стан ми здавали, довідки, всі, ціла сім'я. Чекаємо субсидію. Чи нам дадуть субсидію, чи не дадуть. Ну, видите, як буде. Держава допомагає оплатити житлово-комунальні послуги, але й накладає обов'язок. Певну частину цих послуг одержувач субсидії повинен оплачувати. Плата за послуги визначається при призначенні субсидії і розраховується індивідуально для кожного домогосподарства, як певний відсоток його сукупного доходу, у середньому 12-15%. Ви знаєте, що є така постанова 136 від лютого місяця цього року, де про проведення верифікації. Що всю перевірку всіх державних допомог, зокрема і субсидій, проводить Міністерство фінансів України. З березня місяця ми активно працюємо над цим питанням, відповідно, Міністерство фінансів, оскільки Соцзахист не має права отримати і скеровувати запити деякі інстанції, зокрема банки, деякі інші структури, так скажемо, і це проводить Міністерство фінансів. Вони проводять цю перевірку, скидають інформацію вже нам, а ми вже детально перевіряємо індивідуально кожну родину. Найбільш розповсюджені міфи про одержання та дію субсидій. Наприклад, міф 1 кажуть, що субсидію доведеться повертати, а її оформлення може перешкодити продажу квартири, будинку чи оформленню спадку. Насправді субсидія є безповоротною державною допомогою, а її отримання не пов'язане і не тягне за собою зміни власника житла. Або інший міф кажуть, що субсидія не призначається батькам-пенсіонерам, в помешканні яких зареєстровані повнолітні діти, які проживають в іншому місці. Ми всі, якщо там з СРСР йдемо і звикли, що держава все зробить, а держава нічого вже робити не буде. І всі люди мають самостійно брати відповідальність за своє помешкання. Коли ти живеш в приватному будинку, це наче легше, бо це твій. А коли ти живеш в багатоквартирному, це не твій, хоча це твій. Це теж приватна власність, і нею треба займатися. Енергетична ефективність також стосується стану підлоги, стелі, стін, систем опалення, водопостачання та електропостачання. Більшість будинків зводилися без дотримання норм енергоефективності, тож тепер українці споживають утричі більше енергоресурсів, ніж жителі інших європейських держав. Річ у тім, що будинок втрачає тепло через усю поверхню. 10-25% через дах, 20-30% через стіни, 30-40% через неправильну систему вентиляції, зокрема 15-25% через вікна і навіть 6% через підвал. Відповідно, комплексна термоізоляція дозволить зменшити плату за опалення більш ніж удвічі. Однак на модернізацію необхідно знайти кошти. З цією метою в Україні діє кілька державних і недержавних програм, які нададуть фінансову допомогу і консультації. З'явилася програма теплих кредитів, і вона вже якби діє 2 роки. Перший рік в ній взяли участь трошки більше, ніж 200 ОСББ, і за цей рік теж 200 ОСББ приблизно. Якщо в перший рік в основному ОСББ брали кошти на заміну вікон, на освітлення, на індивідуальні теплові пункти, такі заходи, які не потребують великих коштів і швидко окуповуються, то цього року вже є тенденція до того, що більше, все-таки більше беруться кошти там і на ті ж самі ЕТП, які так само користуються популярністю, але все більше це утеплення вже. Мешканцям приватних будинків пощастило, бо для проведення комплексних заходів у багатоповерхівці необхідна згода 2/3 жителів. Громадянам, що живуть у квартирах, доведеться залучитися підтримкою сусідів. Для участі у державній програмі необхідно виплатити борги за житлово-комунальні послуги, інакше компенсації не отримають. Потрібен і енергетичний аудит, завдяки йому можна визначити, скільки і де енергії втрачається і які заходи треба проводити. Люди поступово здійснюють термомодернізацію. Наприклад, минулого року вони взяли кредит і замінили там лампочки, замінили освітлення. Можливо, перед тим там вони поремонтували дахи, там підвали утеплили, а тепер їм лишилось тільки утеплення. Для власників квартир діє державна підтримка впровадження енергозберігаючих заходів. Кредит на обладнання та матеріали можна одержати через 3 державні банки. Світовий банк надає підтримку реформуванню енергосектору України із 1990-х років. За розрахунками уряду України, новий проект підвищення енергоефективності у секторі централізованого теплопостачання України, який реалізується за кошти позики Міжнародного банку реконструкції та розвитку, а загальна сума позики становить 315,5 мільйонів доларів США, дозволить за 6 років досягнути на 20% менше споживання газу і до 60% електроенергії.